Друзі, всім привіт! Дуже рада бачити вас на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео я вам розкажу про Чорногорію. Я там була рік тому, тобто минулим літом. Так, рецепт кави від мене. Ну, я не скажу, що це якась класна кава, але я таку роблю. Ложечка перемелених зерен. Так, фікс. Заливаємо кип'яточком. Я люблю багато кип'ятка, але не занадто, тобто така чашечка. І сиропчик із Аврори, ірландський лікер. Монік, фірма. Монік, зв'яжіться зі мною, Аврора, зв'яжись. Прикольний сиропчик. Не багато, тому що якщо багато, то буде приторно. І все, ароматна кава готова. Будемо дивитися відео далі. Про готель розкажу у окремому відео. Ми були в готелі «Словенська Плаза». Розкажу, як ми доїжджали туди. Зранку десь приблизно... Ой, ні, не зранку. З вечора ми виїжджали десь о 8-9 вечора. У нас був автобус. Тобто з вечора ми їхали сутки до вечора. І потім іще ніч, і до 12 ранку. І потім ще сутки. Ну, в общем, я трошки запуталась, але довго ми їхали, більше 2 суток, це точно. Можливо, да, 2,5. Вечір до наступного вечора, і ще один вечір, і потім ще до 12 ранку. Ми приїхали в готель. Як ми проходили кордони? В минулому році кордони ми пройшли доволі швидко. Мені здається, в минулому році не так багато, не такий великий наплив людей був, ще хтось боявся в ці автобусні тури, і в цьому році ж стався бум, і всі поїхали кудись в Чорногорію, в Болгарію. От, тому я знаю, що в цьому році набагато більші, на жаль, черги на кордонах. Але я цьому вже розказувала про це в минулому відео про Болгарію, можете подивитися, як це все проходить. О, тобто не буду повторюватися ще раз. Але ми швидше проходили набагато кордонів в минулому році. Там був кордон з Сербією, і вже Сербія-Чорногорія теж пройшли доволі швидко. Але нас примушували виходити з автобуса і з паспортами стояти біля цього віконечка. От, багаж не перевіряли ні на одному кордоні, тільки от що просили виходити з автобуса з своїми паспортами і показувати. На дітей також дозволи не потрібні були. Знаю, що будуть про це питання. Так, що ж, приїхали ми о 12 ранку, заселення було в готель з 2 години дня, а ми були з дитиною, з моїм братом, йому було 9-10 років, да, якщо йому щось 11, то йому було 10, так, йому було 10 років, і нас все одно не хотіли заселяти раніше, хоча ми дуже просились, там залишалось 2 години, і ми чекали просто в фойє готелю. Я навіть не помню. А, ну ми трошки пройшлись там щось по місту, а ми пішли обідати. Намагаюся зняти це відео одним куском, щоб довго не монтувати. Ми пішли обідати, шукати якесь кафе, де можна пообідати. Дуже відразу, ми були в Будві, в місті Будва, і відразу побачили, да, зараз мені теж пишуть люди, що багато там ремонтів, дорог, стройки, ремонти, якось так шумно, не знаю, трошки незрозуміле місто. Немає якої, ну там є типу центральна вулиця, але так, щоб сказати, що на ній багато чого цікавого, не можна так сказати. Ми кафе довго шукали, бо щось якісь непонятні, ну от щось непонятне, знаєте, по-нашому скажу вам. Знайшли в ітозі таке більш-менш прилічне кафе, зайшли туди, взяли таких маленьких, ви знаєте, бейбі-осміноги. Коштували вони не дешево, щось 15 євро, щось около того. І взяли супчик теж. Якщо так коротко сказати, це були просто трошечки накрошених овочів, там картопелька, морковка. А, це був якийсь рибний типу суп. Трошечки той риби просто, там надломили отакий кусочок м'язка, щось його покрошили. І тож це коштувало десь 6-8 євро, вже погано пам'ятаю, але пам'ятаю, що ну, для нас це було доволі дорого. Ми такі, ну, якщо б це був повноцінний суп, да, як у нас там, то да. Ну, якщо це таке щось непонятне, і ми такі, блін, ну це дуже дорого. А ще взяли колу, вона теж щось 3 євро стоїла, така бутилочка коли. Ну, в общем, ми вже, ну, ми такі подумали, мабуть, натрапили на якесь кафе не очень. Потім нас заселили в ітогі.
Заселили біля шумного ресторана в отелі «Славянська Плаза». Знову ж таки, окремо розкажу про цей отель, але наперед скажу, що нам не сподобався готель, тому в наступному відео ви можете послухати, чому. Взагалі, перше враження про Чорногорію було дуже класне, тому що дуже гарна природа, просто ці гори неймовірні. Ти дійсно заїжджаєш в Чорногорію і розумієш, чому називається так Чорногорія, що там дійсно великі, гарні такі гори, цікавих кольорів. Дійсно такі неймовірні гори. Пішли ми на море. Море теж дуже чистесеньке, просто прозоре, набагато чистіше, ніж в Болгарії. І зараз мені хтось скаже, о, як можна порівнювати Чорне море з тим морем, яке в Чорногорії. Не пам'ятаю, яке там Егейське чи Адріатичне, в общем, якесь із цих. Так, дійсно, велика різниця, супер чисте. Берег на пляжі був з камінців, тобто галька така, не пам'ятаю, що вона, ну там така крупненька вона, тобто не мілка, да, крупна галька. От. На фоні моря, звичайно, воно дуже гарно виглядало, тому що воно так, водичка ця на ці гальки переливається, але, звичайно, якщо лежать на покривалах, то це не супер удобний варіант, тобто на піску, звичайно, набагато зручніше, але, знову ж таки, нема піску, нема цього, знаєте, відчуття, коли ти весь в піску. От. Так, що по цінам? Наш тур коштував двоє дорослих, одна дитина, 54 тисячі гривень, це в минулому році. У нас були тільки сніданки в готелі, ніякого бара, нічого такого. Це, я не пам'ятаю, чи це перша лінія пляжу, але, в принципі, до пляжу нам було йти хвилини 2-3, тобто дуже, дуже близько. І в столову, в їдальню також треба було йти десь 2 хвилини від нашого готелю, тому що готель такий великий, він розкиданий там на декілька частин. Тому так, лежаки на пляжу коштували 20, були за 15 євро, типу два лежака і зонтик, але це прям, ну там такий пляж собі, от, такий, щоб нормальний лежак, нормальний зонтик, то це в районі 20 євро, нагадую, в минулому році. Дуже багато людей, ці лежаки зазвичай всі зайняті, тобто величезна кількість людей, не дуже велика лінія цього моря, пляжу. І через це дуже велике скупчення людей. От. Потім ми ще ходили в кафе, ще в одне. Трохи дешевші там ціни, але і їжа була соответствуюча. Мені здається, що ми після цього кафе отруїлися. Ми заказали якісь морепродукти. Вони, вроді, були непогані, але якісь такі дуже багато соусів, приправ. І знаєте, це не такі, типу, фреш, от фреш морепродукти. Ну, от видно було, що вони такі вже підгулявші. І після цього моєму брату стало погано, він отруївся. Ми не знаємо, чи це був ротавірус, чи просто отруєння. Дуже багато рвав до такої степені, що ми вже пішли в лікарню. Ми не знали, як нам з страховкою буде, тому що це була, ну, це термінова була ситуація. Ми просто побігли вже в ту лікарню, нам не було часу дізнаватись за страховку. В ітогі ми все оплачували самі. Йому прокапали капельницю десь в районі 100 євро це коштувало. Щоб його відкапали, там зробили якийсь аналіз крові. Ну так вони і не сказали, що це було, чи це був ротавірус, чи просто отруєння. На наступний день становиться погано моїй мамі. Слава Богу, їй не довелось лягати в лікарню, нічого капати, просто її вирвало і все. І на третій день становиться погано мені до такої степені, що я просто падаю в обморок від того, що в мене дуже сильно болить живіт, мене, ну, теж рвало, і мене забрала швидка. За швидку теж ми заплатили в районі 100 євро, і потім ще за капельницю плюс. Ну, коротше, нормально ми так вилетіли з цим отруєнням, і десь 3-4 дня нашої відпустки просто випали через це. І потім, як наші знайомі багато казали, що дійсно оце в Чорногорії, в Болгарії дуже часто ротавіруси, всі приїжджають, всі там рвуть. Тому беріть з собою ліки. Цей раз, от як ми їздили в Болгарію, ми відразу взяли уколи від тошноти. Є якийсь там спеціальний препарат, що ти починає тошнити, відразу колишся і все, ти не будеш ргати, все буде хорошо. Тому раджу вам запасатись. Але в цьому році в Болгарії чула, що не, ну, не було таких випадків, щоб хто когось прям тошнило, ну, серед моїх знайомих. Тому, можливо, це в минулому році. А можливо, у нас вже просто імунітет виробився до цього ротавіруса, тому так. Потім, коли ми вже трохи одужали після всіх цих отруєнь, ми пішли ще в одне кафе. Уже по дорозі, це було на набережній, ми такі, ну ми ж хочемо спробувати нормальних морепродуктів. Ми щось там вибирали, ну, в общем, в ітогі ми заказали типу рис з осьміногом і знову суп. Але суп уже був не з морепродуктами, а якийсь м'ясний.
Та сама історія, да, велике щупальце осьмінога було, але був просто рис, несмачний, такий суховатий, без ніяких добавок. Ну, просто це осьмінога, щупальце осьмінога, звичайне, знаєте, як різіна пожував, теж якось воно не цікаво було приготоване. Суп теж звичайний, трошечки того м'яса, трошечки картошечки. За це щупальце з рисом ми заплатили 20-25 євро в районі того. Ну, в общем, неоправдано дорого. Про сервіс я взагалі мовчу. Сервіс – огромний мінус. Ніякої тобі не поваги, не... Знаєте, таке ощущення, що просто офіціанти чекають тільки чаєві і все. Це все, що їм потрібно від тебе. І це прям відчувається в повітрі. Я не знаю, як це пояснити. Ну, це просто відчувається. Немає якогось класного сервісу, там ложки, вилки, ці щось тобі чуть ли не кидають. Ну, в общем, я вже, я ж кажу, це було рік тому, тому я вже достовірно не пам'ятаю, як це було, але я пам'ятаю, що мої враження були дуже негативні з приводу сервісу. Було прям неприємно в кафе знаходитися, якось так ні води не принесуть, нічого. Ну, в общем, просто не сподобалось, от і все. Про екскурсію розкажу. Ми їздили в місто Котор, дуже нам сподобалось, я вам раджу поїхати, цікаво, там на човнику плиті. Ця екскурсія, в принципі, недорого стоїть, по-моєму, в районі 20 євро з людини. Там на човнику припливаєте в це місто, там прям розказують вам, чому так назва, що там, якісь там часовні були. Ну, в общем, теж я вже погано пам'ятаю це все, але пам'ятаю, що нам сподобалось. Гарне місто, дуже цікаво, старе місто, от, сувенірчики, все, все, що цікавить туристів, все є. От, потім ще я їздила на дайвінг. Це взагалі була моя мрія, я дуже хотіла. Не знаю, чому я саме в Чорногорії вирішила пойти на дайвінг. Взагалі для цього потрібна ліцензія, але в Чорногорії, саме куди я пішла, в цьому центрі, можна було ниряти без ліцензії, але там максимум на 10 метрів глибини, здається, так. Нас там обучили, які знаки показувати, окей, якщо так покажеш, то тебе відразу наверх спливуть. Ну, в общем, дуже цікаво, якщо ви любите таке щось екстремальненьке, раджу. Хоча в мене після дайвінгу в кінці пішла кров з носа, мені здається, мене дуже швидко, знаєте, тиск не встигнув звикнути, мене дуже швидко підняли наверх, і через це в мене пішла кров з носа, але то нічого, вона трошки пішла і пройшла. Мені дуже сподобалось. Не скажу, що там є що дивитися, там нема коралових рифів, прям якихось рибок, але це цікаво. Ну, не знаю, особисто для мене було дуже цікаво, і я хочу тепер ще хочу отримати цю ліцензію, щоб ниряти ще глибше і ще дивитися щось цікавіше. Наприклад, знаю, в Єгипті, в Таїланді класний дайвінг, дуже б хотіла б туди поїхати, хоча там і акули є. Так, більше ми екскурсії не брали, але я пам'ятаю, що там було багато прям в гори екскурсії різні, але там деякі такі, що треба прям ходити пішком багато. От, багато морських всяких прогулок, тому є, є що дивитися в Чорногорії. Єдине, що ціни трошечки мені, ну, на екскурсії більш-менш. Дайвінг мій коштував 50 євро, але це нормальна ціна, я знаю, в усіх країнах плюс-мінус такі ціни, 50-100 євро коштує дайвінг. І також, навіть якщо ви не ниряєте, зі мною була моя мама, вони були просто на човнику, взагалі ця атмосфера, знаєте, ці балони, як там одягають. Там, в принципі, цікаво знаходиться серед цих людей, дайверів, професійних, знаєте, хто там уже давно ниряє. Це прикольно, навіть моїй мамі і Матвію було дуже цікаво, і коли я занурювалась, вони так переживали за мене, такі, ой, де там наша Оля, десь під водою. Ну, в общем, тому я вам раджу, навіть якщо ви не ниряєте, просто хтось із сім'ї піде ниряти, це дійсно цікава прогулочка. І там на цьому кораблі не так багато людей буде, тому що, от, наприклад, ми їздили в Котор, і там прям забитий, ми отак сиділи в цьому кораблі, знаєте, там шах вправо, шах вліво, нікуди не розвернуться, то на дайвінгу ми взагалі там ходили по човну, ну, тобто така свободна атмосферка була. Дуже цікавенько і прикольно. Підіб'ємо підсумок. Враження про Чорногорію, як про природу, про прекрасне море, екскурсії, клас, лайк, люблю, ставлю лайк. Сервіс, їжа не сподобались. Те, що багато людей не дуже сподобалось. І те, що дуже довго їхати все-таки з України, мабуть, краще летіти літаком, якщо є така можливість. Не знаю, чи є там аеропорти. І знаєте, мені також писало багато людей в TikTok, до речі, внизу буде посилання на мій TikTok, заходьте, там ще більше відео про ці всі країни. Багато людей писали, що треба просто їхати не в Будву, а в якісь інші міста. Не пам'ятаю назву, а знову ж таки в TikTok можете почитати, там під відео люди писали, в які міста краще їхати, тому що дійсно чомусь всі їдуть в Будву, і таке місто непонятне, там якось, ну от немає якось, ну от немає картинки міста, знаєте, ви приїжджаєте в якийсь хаос, там щось строять, там цей машини,
немає якоїсь класної центральної улиці, де можна прогулятися, там скупитися, в кафешках посидіти. От нема такого. От в Болгарії це було. В Болгарії прикольно, у нас в Сонячному березі було все. От є набережна, звичайно. В Будві була непогана набережна, але знову ж таки ціни такі високі, що ти думаєш, йо-майо, я вроді не скажу, що я якась бідна, але ну для мене це дійсно було. Не те, що дорого, не оправдано дорого. Ну я ж кажу, ми купили в цьому кафе цього осьмінога, і типу, це ціна-якість не співпадала, на жаль. От тому раджу вам їхати в Чорногорію, але не в Будву, вибирати якісь інші міста. І не їхати, звичайно, в цю Слов'янську плазу. Знову ж таки, в іншому відео розкажу про Слов'янську плазу, чому нам там не сподобалось. Я не раджу цей готель оминати, особливо українцям, які приїхали відпочити. З дітьми не раджу цей готель. Дізлайк. Дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарі ще, що ви знаєте про Чорногорію. Можливо, я чогось не знаю, про що можна було б ще розказати. Розказуйте це все в коментарях. І пишіть, про які країни вам ще цікаво дізнатись. Я була в багатьох, можу розказати. Звичайно, це вже було давно, ще до війни, ще до коронавірусу, але може про щось да й розкажу.